кругової поруки немає, а винні у вбивстві Кирила Тлявова будуть покарані. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Вадим Троян. Він також закликав політиків не піаритися на смерті хлопчика. Троян зазначив, що деякі діячі цинічно використовують цю ситуацію у власних інтересах, намагаючись на цьому сформувати власний імідж. Крім того, він прокоментував інформацію про те, що один із підозрюваних є експрацівником ДАІ, який був звільнений ще під час переатестації. Хотілося таке додати. Я знаю, що багато питань є по працівнику ДАІ, який був нашого часу ще переатестації звільнений. Так, це було якраз я очолював Київську область. Це був січень, по-моєму, чи лютий 2016 року. Наша область в Україні була сама перша в поліції національній, яка проходила атестацію. Так, мною він був звільнений. Але з часом наші гуманні суди прийняли рішення і поновили його на службу.